Прем'єр-міністр Володимир Гройсман іде у відставку. За його словами, відповідну заяву він подасть у середу, 22 травня, після чергового засідання уряду. Гройсман також сказав, що має намір разом із командою боротися за місце у новому парламенті. І ось як він пояснив своє рішення. Я думаю, що ви всі розумієте, що уряд складає повноваження перед новообраною Верховною Радою України, а не перед новообраним президентом. Але разом з тим, я прийняв для себе рішення подати у відставку одразу після проведення в середу чергового засідання уряду. Хочу також підкреслити, що за 3 роки роботи нашого уряду мені абсолютно є не соромно за те, що нам вдалося зробити, і наскільки адекватно ми реагували на ті виклики і кризи, які перед нами стояли. За всі 3 роки ми не допустили жодної кризи, жодних проблем, які б несли загрозу для нашої державності і для України в цілому. Хочу також сказати про те, що на сьогодні країна є в доброму стані.